Вітаю, я Ігор Попковий. Це «Бізнес-фронт», проєкт про мужність та відвагу тих, хто працює у тилу. Ви на ютуб-каналі «Україна-24». Підписуйтесь, аби своєчасно отримувати достовірну інформацію. Борги за комуналку спишуть тим, чиї будинки або квартири знищені чи пошкоджені обстрілами окупантів, але тільки після того, як будуть створені реєстри такого житла. Нині інформація збирається, тому комунальники продовжують нараховувати плату за комірне, прописують цифри у платіжках і тим, хто поїхав зі своїх квартир чи будинків. І якщо люди не подають показники лічильників, їм нараховують так зване середнє споживання. Якщо казати про людей, яких майно вціліло, їм потрібно все ж таки зафіксувати, що на цей період, а коли їм нараховувались комунальні послуги, їм зафіксувати, що вони в цьому будинку не знаходились, і взяти довідку, що в цей момент територія або там населений пункт був під окупацією, що вони не користувалися цими комунальними послугами, щоб їм списали нарахування. В окупованому Мелітополі, це Запорізька область, окупанти відкрили російський супермаркет «Міра». Полиці напівпорожні, а те, що є з товарів українського виробництва і під брендом АТБ. Швидше за все, вони вкрадені зі складів. Це залишки, зокрема, побутової хімії, які навіть стоять на тих же полицях. Змінилися лише цінники. Є й продукти з Білорусі. Ціни ж значно вищі, ніж на підконтрольній частині Запорізької області. Якщо в українських супермаркетах цукор коштує десь 27 гривень за кіло, то в Мелітополі – 43. Після того, як низка країн відкрили для України свої ринки без імпортного мита, наші підприємства отримали унікальний шанс наростити обсяги торгівлі. Однак є причини, які ускладнюють наше завоювання світових ринків. Перша – складна логістика, адже морські порти України наразі заблоковані російським агресором. Друга – відшкодування ПДВ. І цю проблему влада може вирішити вже зараз. Адже невідшкодоване ПДВ – це 20% оборотних коштів, які вже нині експортери могли б направити у відновлення виробництва. Натомість вони змушені його згортати. На перший час відшкодування можуть видавати облігаціями внутрішньої державної позики. Принаймні, такі плани були з відшкодуванням за січень. Під ці папери підприємства можуть взяти кредити або продати їх за дисконтом, як це було у 2015 році. Даніїл Монін – економічний експерт. Яким би не був шлях, вирішувати проблему потрібно якомога швидше, адже без оборотних коштів підприємства змушені продавати свою продукцію дорожче, а це повністю нівелює увесь ефект від вільної торгівлі зі світом. Глобальна інфляція. Як вдарить вона по країнам і як її зупинити? Думка інвестиційного банкіра Сергія Фурси. Від глобальної інфляції страждають глобально всі країни світу. Інфляція була глобальною проблемою і на початку війни, до початку війни, 23 лютого, мовно кажучи, через те, що дуже багато грошей надрукували провідні економіки світу. Це була доларова інфляція, і вона була рекордна за останні 40 років. Дійсно, події в Україні, події з російською агресією прискорили цю інфляцію. Перш за все, в сегменті продуктового, тому що Україна зараз дуже обмежена в експорті, а це важливо для світової продовольчої безпеки. А з іншого боку, через хвилювання стосовно ринку нафти, де також ціни високі, і це підтримує високу інфляційну динаміку. Не буде падіння економіки світової. Світова економіка продовжує зростання, просто меншими темпами. Чи буде впливати інфляція на економіку України? Звісно, буде. І цього року в нас буде висока інфляція. Ми можемо лише говорити про те, що якомога швидше почати процес відновлення української економіки. Для цього потрібно, зупинити війну, бо поки йде війна, неможливо говорити про економічне відновлення. Б, це західна підтримка, яка буде дуже масштабна. Умовний план Маршала дуже сильно допоможе Україні зростати. Тому після завершення війни в нас будуть два фактори зростання інвестиційної привабливості України. Це європейська інтеграція, яка прискорюється, і це західна допомога, дуже масштабна по відбудові інфраструктури країни. Голі стіни за 10 тисяч гривень на місяць. Таку квартиру площею 80 квадратів власники хочуть здати в оренду. Оголошення з'явилося у Фейсбуці. Ціна, як написала авторка, приземлена. З тваринами можна, та є але. У квартирі геть нічого немає. Не те, що меблів, немає навіть сантехніки та дверей. Стіни, підлога та стеля в стані після будівельників. Голий бетон і цегла. Щоправда, є унітаз. Тож перш ніж заїхати та жити, орендарям доведеться спочатку кілька тижнів у кращому випадку робити ремонт, а потім придбати усе необхідне. Звичайно,
за свої гроші. Така пропозиція викликала бурхливу реакцію підписників. А я безтолково ремонт перед здачею робила. Цікаво, автор жодні бізнес-тренінги не влаштовує? Не ганьбіться, це жах, тварин сюди не заселиш. А ви про людей, і за які гроші, совісті немає. До речі, попит на оренду квартир у Києві після вторгнення Росії знизився, але ціни подекуди залишилися довоєнні. Не можна так от взяти під одну гривінку, загребти весь все місто і сказати, що вся оренда просіла на 50%. Ні. Десь 40, десь 10, а десь ми здали якісь об'єкти і по довоєнним цінам. І на них є попит. Це центральні, переважно центральні райони. Загадкова смерть російського мільярдера. Олександр Суботін, який був топ-менеджером компанії «Лукойл», помер у Митищах під Москвою. Тіло знайшли у будинку шамана Олексія Піндюрина. Він родом з Харкова, називає себе Магуа і має шалену популярність у відомих росіян. Один з його клієнтів – одіозний Микита Джигурда. Разом із дружиною приймає Магуа у приватному будинку, де проводить ямайські ритуали вуду. Заможним клієнтам подружжя пропонує екзотичне лікування похмілля. Викликають духів, приносять у жертву тваринок, купають багатих алкоголіків у крові півня. За словами шамана, Суботін прийшов до нього із скаргами на біль у серці, той дав олігарху корвалол та поклав спати у підвалі. Там пацієнт і помер, від чого – невідомо. Енергетики ДТЕК вже відновили електропостачання 140 тисяч будинків у звільнених від російських окупантів містах і селах Київської області. Світло повернули 90% від усіх знеструмлених споживачів на Київщині. До ремонту електромереж залучено понад 600 спеціалістів, зокрема з Одеси та Дніпра. Що стосується Київщини, то, в принципі, ми завершуємо зараз відновлення після деокупації, після 3 квітня. Коли ми почали відновлювати роботи, вже відновили світло майже 140 тисяч споживачам. Це більш ніж 90% від тих, які були знеструмлені до початку деокупації. Я дуже-дуже маю намір, надію, що ми завершимо цю роботу до середини травня і майже всіх споживачів на Київщині заживимо. На жаль, зовсім інша ситуація на Донеччині. Зараз там без світла знаходяться майже 300 тисяч споживачів у 250 населених пунктах. На деяких ділянках електромережі доводиться відновлювати по кілька разів. До деяких через бойові дії просто неможливо підступитися. Утім, енергетики ДТЕК Ріната Ахметова роблять усе від себе можливе, щоб кожна українська домівка була зі світлом. Правила навчання та отримання прав спростили на час воєнного стану в Україні. Отже, ті, хто переїхав з небезпечних районів, можуть скласти іспит та практику або отримати права у будь-якому сервісному центрі МВС. Тим, хто лише навчається в автошколі, дозволили це робити онлайн, підключаючись до Zoom, Skype або інших сервісів. Майбутнім водіям легковиків та вантажівок з причепом скоротили і час навчання. Замість 3 місяців це буде трохи більше 2. Із необхідних тем прибрали, зокрема, будову та технічне обслуговування машини та етику водія. Перший потяг із українським зерном прибув до Австрії. Туди по залізничним коліям доставили партію кукурудзи. Такі вантажні зелені коридори підтримують український експорт і дають нашій країні заробляти хоч щось. Бо через блокування морських портів маємо величезні втрати. Якщо раніше за місяць експортували по 5 мільйонів тонн зерна, то в березні привезли лише 200 тисяч. У квітні трохи більше мільйона. Ну а це все гроші, кажуть аграрії. Наші гроші, а отже і наші зарплати, і податки. А для усього світу дефіцит їжі і вищі ціни на харчі. Дефіцит українського зерна відобразиться глобально. Він вже відображається на всіх продуктах харчування в будь-якій країні світу. М'ясо на полці, яйце подорожчає на 20-30%. Коли вирощується воно, для цього їм треба зерно, так само як для яйця, та й для всіх продуктів, які ми можемо зустріти в супермаркеті. Значна частина викрадених з України зернових перебуває на суднах, що прийшли під російським прапором в акваторію Середземного моря. Найбільш вірогідна країна призначення вантажу – Сирія. Звідти контрабандою зерно може постачатися до інших країн Близького Сходу, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. А вантажать крадене на судна здебільшого у Криму. Туди під охороною військових прямує колона вантажівок, яка виїхала з Енергодара –
Туди ж везуть і зерно, викрадене у фермерів Малої Лепетихи на Херсонщині. Окрім зерна, окупанти переправляють на півострів великі партії овочів, буряка, картоплі та капусти. Підписуйтеся на YouTube-канал «Україна-24» та ставте лайк, якщо сподобалось.